Мирне майбутнє очима дітей. Виставка кращих робіт постраждалих через бойові дії на сході країни відкрилася в Маріуполі. Експонати привезли з дитячого табору у Святогірську. Цього літа там відпочивали та займалися творчістю 500 учасників проєкту «Мирне літо дітям Донбасу». Там була клубничка, три кота. Свою кімнату Тетяна завжди прикрашала малюнками, допоки рідні стіни не перетворилися на руїни. У Донецьку воретельники жили в небезпечному районі. Дівчинка добре пам'ятає перше пряме влучання снаряда. Ми тоді садились тільки кушати, ну, швидко одягалися і побіжали в підвал. Війна змусила покинути дім і переїхати до Маріуполя. Багатодітна родина тісниться в орендованій квартирі. Таня, найстарша дитина, досі не може забути пережитого. Тому що вона до сих пір смотрить телевізор там і плаче. Цього літа дівчинка побувала в Святогірському таборі. Свіже повітря, мирне небо і, головне, допомога психологів позбавили її страхів, спричинених війною. Відпочинок для таких дітей організував фонд Ріната Ахметова. Фонд Ріната Ахметова, правда, дуже правильно робить, те, що дозволяє нам, дітям, осуществляти свої мрії. У Святогірську Таня годинами малювала, пишається картиною, де показала, яким має бути мирне життя. Вдалекі у нас тут ліс, дерев'я, голубое небо з облаками. Тепер малюнок прикрашає виставку «Мирне літо дітям Донбасу». Її відкрили в Маріуполі. Ці роботи створено під час занять арт-терапією. Майстер-клас влаштували і для відвідувачів. Це цвіток, але не дорисовано ще. Унікальні в цій виставці – передусім долі авторів. Фонд Ріната Ахметова допомагає дітям. Скільки випало страданий і негативних емоцій на ці ще неокрепші маленькі душі дітей, роботи яких тут представлені. За 4 роки існування проєкту «Мирне літо дітям Донбасу» фонду Ахметова в дитячих таборах на морі і у лісі відпочили 4 тисячі хлопців і дівчат, які живуть по обидва боки лінії розмежування. Хочу поблагодарити за допомогу, за теплоту Рината Леонідовича, за те, що не забуває нас, за те, що по-своєму опікає наших дітей. Продуктова і адресна медична допомога, реабілітація поранених та ліки для тяжкохворих. Таку системну підтримку від фонду Ріната Ахметова дістало понад 150 тисяч дітей Донбасу. Ми вважаємо, це дуже важлива робота, і ми продовжуємо над цим працювати. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Повернувшись у маріупольську квартиру, після дебюту на виставці Таня одразу бере до рук аркуш паперу й олівець. Дівчинка мріє про те, що наступний малюнок вона зможе повісити вдома, в мирному Донецьку. Наталія Дєдова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало».